Їдемо з Нікітою, місто Двір Кралове над Лабем, до зоопарку. Коротше, приїхали ми на вокзал. Ось такий тут вид гарний на місто. І що, ми вийшли, а буквально перед нами від'їхав, ми бачили, як від'їжджав автобус. І ми не встигли на нього, тому що трішечки запізнився цей потяг, в якому ми їхали. На 7 хвилин. І тому нам там один чоловік підказав, що нам потрібно спуститися трохи в місто, тому що до зоопарку потрібно добиратися. 3 кілометри. Це не так уже близько, а наступний автобус буде через 1 годину. Тому він нам порадив спуститися до міста пішки і там уже знайти якийсь тролейбус, або якийсь там транспорт, на чим будемо йти. Ми йдемо за цими людьми, вони хоч чешкою трошки володіють. Так що ми за ними ув'язалися і йдемо пішки. Тут супермаркет, огромний великий Теско. Знайшла гарний свій будиночок такий. Там всередині зелень, гарний балкончик. Дуже файно. Ось таке містечко. Тільки проходили Пенні, Пепко, Джуск. Так окремо якось відсторонено. Побачили ось таку вежу. Йдемо далі. Зараз будемо загинати до лева. І там уже будемо попрямі йти. Ось тут ми проходимо паркінг центром. Тут можна припаркувати своє авто. І, а нам пішочки потрібно підніматися до гори. І тут рядом є ось такий гостинець. І ось позначка ЗУП 400 метрів. Бачиш, тут уже ворота відчинені, чи зачинені. Ні, ну сюди не можна, тут зачинено. Ще один паркінг, а цей, по-моєму, паркінг буде не безкоштовний, а платний. Йдемо далі, ось сувенірна лавка. Тут можна іграшки купити. Уж прийшли, Нікіта. Ось потрібно ставати в чергу і будемо купувати квитки. Так, ми стали велику чергу і ось тут маємо карту. Там, де знаходяться тваринки. Заплатили за 1 дитину 8 років і 1 дорослого 430 корун. І тепер будемо заходити через такий тарин. І ось тут ми зайшли. Тут є ось така машина. Тут щось пахне дуже смачне. Нікіта каже, можна вже перекусити. Нікіта, так ти що, хочеш їсти? Ну, ось так все зелене, гарне. Ну, все, Нікіта на дитячій площадці вже. Так, зайшли в кафешку. І тут у нас лімури. Невеликий, маленький. На спинці. Ух ти! Ти бачиш? Стікає туди сразу. Супер. А я думаю, що тут всі окружили? Диви, які маленькі. Слушай. You like that? Move it. А там тітонька їх кормить сидить. Бачиш? Вони їдуть. Один дорослий.
диви, які в них хвостики длинні, довгі. Ну, вони спритні. Ми зайшли поїсти. Купила фанту, купила Нікітки пюрешку, а собі теж картоплю, ось такі курячі стріпси чи щось таке. І вийшло в мене на 372 коруни, представляєте? Дуже дорого. Ну так, але порції дуже великі. Як ви сіли біля лемурів, будемо за ними наблюдати. Ось так заходите, берете там тарілочку. Під нос, вилочки. І дивіться, яка гарна тут люстра. Купуєте на касі те, що вам предложать. Ось така гарна кафешка. І можна подивитися на лемурчиків. Коротше, у лемурів є свій ход. Вони переходять. І ось вони тут всі знаходяться. Сьогодні кіточка пішли, бо в нас мало часу. У нас залишилося десь 2 години і 30 хвилин, так що нам треба все обійти, все побачити. Вон там, бачиш, вони, диви, на дерево пішли. Да, вони тут гуляють, бачиш? А вон там, диви, черепашка плаває. А ось тут рибка, ось, дивися. Що там бігає? Ого, диви, яка рибка, Нікіта. А там лемури, а там рибки. О, це тільки початок. Але видиш, що там. Ось такі черепашки. І рядом ось такі рибки. Ого, диви, яка воно рибина, Нікіта. Ого. Мам, дивись, там ще 2 черепашки сидять. А воно сидять на сонечку, так. Я про них тобі й говорив. Я зрозуміла. Ну все, пішли далі. А тут дитяча площадка. А як ти думаєш, для кого це, Нікіта, висить? Ну, не знаю, для птичок якихось. Для чиї відбитки? Динозавра. Ні, качечок. А, пінгвінчиків. Пінгвін. Так, а ну, що тут люди дивляться? Пішли. Мама, це пума? А це пума? Похоже на рись. Це дітки гуляють, багато з дітками поприходили. Так, ми вийшли звідси і йдемо у лівій стороні. Великий зоопарк, тому будемо рухатися з Нікітою швиденько, щоб спробувати обійти все. Рослини всякі різні гарні. Це вистава. Бач, можна тут посидіти, подивитися на, мабуть, на лімурів, як вони тут пригають по цим деревам. Ой, що то було таке? Ой, птах полетів, лелека чи щось таке. Де? Отам була. А воно, хто тут сидить, дивись. Воно, дивись, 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 Нікіт. Хто тут такий? Це сокіл, це не сова тобі. Це сокіл, це охотниче. Охотник. Так, якби його спіймати. На камеру. Ось він сидить. Діловий. Красавчик, ховається. Я не знаю, ну якийсь птах. Мам, дивись. А отам ні, не сокіл. Якийсь птах, але я не бачу, що то. Так, і ось тут якесь місце. Там, кстати, ми бачили якусь чорненьку таку.
собачечку. І що це за місце таке? Ух ти! Фламінго, Нікітка. Покажи. Там фламінго. Ух ти! А ще чорний птах там зверху сидів якийсь. Це сюди ми вернемося до кафе. Нам це не потрібно. Ми трошечки вернемося назад і підемо далі по лівій стороні. Кого ти там побачив? Кого? Я там побачив фламінго і пташок якихось. Цаплю, типу такого, так? Да? Угу. Йдемо далі. Не знаю, чому, але багато людей ходять зі своїми тваринами, а конкретно з собаками. Я не знаю, чому. А чому? Вони люблять собаку. Собак люблять. Ні, вони так люблять, але вони з зоопарку ж ходити. Боже, як тут гарно. Якісь різні квіточки, дерева цікаві. Пішли сюди до ліва. Тут якийсь заклад. А що там? Давай подивимося, що там. А, тут можна щось придбати, мабуть, так? Це якась кафешка. А, ні! Спиться. Дихає так. А там маленькі черепашки. Це для рептилій. Ого! Це що, анаконда чи що? Нічого себе, какой музика. Край та тмава. Їжні Асії. Це такий гад. Гад. Твоя змія з чешської. Так, ой Боже, як тут багато людей. Пішли сюди, по правій стороні почнемо. І будемо дивитись. Але потрібно шукати. Ти чого ти кричиш? Ось його. Я тобі сказав. Ой, диви, він якийсь такий цікавий. Якийсь блистить прям. Я такий побачив його. Ой, Боже. Оно, дивись туди. Тут я не бачу нічого. Але як на тебе чучі, не то все не діла нагадити. Діда, будь так. Тривий язово на чорну. Дивись, який в неї тоненький хвіст. Прям такий тут. Вона розширяється. Подружка моя. О, смотри, она такая. Тут не знаю, що, але я бачу, дивись, які тут так шкіра залишилася від змії, яка поміняла шкіру. А шкірка залишилася, а самої змії я не бачу. Де. Ну, пішли далі. Ну що? Тут бачиш? Зелена якась? Ага. І де вона? Вона може прийти рівень. Ось вони кілька дивиться. Бачиш? Ага. Да, я бачу. О, дивиш, і голова вона торчить. Бачиш? Да, да, я знаю, я бачу. Показую, я довитий. Дивіться, ось це зелененький. Але голови не видно. Голови не видно, нічого не видно. Він сховався. Кума, ви мені надоїли вже. Бачиш, бачу. Ти бачиш, яка вона цікава, якась плоска. Підійшла. Вона странна якась. Ух ти.
схоже на камінь. Та не такі, ой, та не такі змія. Ось, дивися, це ця піщаний, по-моєму. Бачиш, теж кожа воно лежить, поміняла кожу. Воно, бачу, в неї такі рожки, це я знаю, що вона живе в пустині. Це треба така... ядовита. Так, вона ядовита. Це я знаю. А що яйцо? Тут якось яйце з корлупи. Не знаю, бачу, на якийсь є сход. Не може, десь ховається. А он зверху ще, диви, такий як дерево. А голова он там закінчується. Дальше відійди. Такі дивата, а це ми відійдемо. Камеру бачиш? Камеру бачиш? Але це скована. Там вона. Бачиш? А їх там дві. Диви, дві голови. Один, два. Я вже бачу. Бачиш? Я і так бачу. О, а це корали. Корали, бачиш? Пішли далі, тоді по правій стороні пройдемося. А це тут рибки. Підводний світ. Рибка Дорі! Рибка Дорі! А Немо нема? О, Актінії, Актінії, там де живе этот. Немо. Немо там де живе. Це ми з мультика вже знаємо. Я бачив десь він пропав. Пішли далі. Тут маленький. О, морський їжак, дивися. Воно, бачиш, іголочки торчать? Чорні. Ага. І воно. Ось, і один глаз. Це називається морський їжак. Я знаю. Він дуже гарний. Він ховиться. Він ядовитий. Якщо наступити на нього, розпухне нога, якщо нічого не предприняти, то можна навіть і вмерти. А що це таке за гриби якісь підводні? Я не знаю. Ну далі пішли. Диви, яка гарна. Жовто якась там полосочка. Так, ой, прориваємося. І ще тут щось у нас ще є. Ух ти! Я не зря тобі сказав, сюди да нам піти? Так. Диви, яке тут підводне царство. Тільки... Диви, яка рибина. Застила. У неї красне око. У неї червоний берет. Іди, їди, правда, це не видно. Ось сюди ви. А ти що? Огромна. Це я тобі показала. Але не видно її, от дзеркалює зображення. Отак треба присісти. Це колись тут був, мабуть, крокодил, але я не знаю, де він зараз. Може він десь вийшов та гуляє. Нікіти не налякати. Як тут гарно, все в такому африканському стилі. Такі бамбукові ці палки. І дуже, кстати, багато я бачила темношкірих людей. Ага. Лежить подружка. Подружка. М'яка. Подружка, подружка моя лежить. Подружка. Так, зміючка. Ой, це отой, як він називається, я не пам'ятаю. Ящерка. На камеру дуже світло мерехтить, а так не мерехтить.
вживу, а на камеру мерехтить. Ага. Ой-ой-ой-ой. Тік. Ой-ой, збоюсь-боюсь. А, на кушать пішла. Угу. Їх тут дві, одну просто не видно було. Ага. Вона якась маленька сіра. Там ще й черепашка повинна бути якась. Бачиш, тут написано. А, ну, що це таке? А, це читати потрібно, так? Ну, пішли тоді далі. Далі, виходьте. Бачиш, а ти не хотів їхати, так, Нікіта? А цікаво. Угу. Жовтенька так. Маленька така. Ай, декілька. Угу. Зелена. Їх там прям дві. Представ, якщо вона в джунглях оце. І вона оце серед зелені і нічого не видно. Як укусить? То хана. Так, хана. Ну все. Ядовиті, так вона зелена ядовита. Хана, пішли, куди ми вийшли? Так, так, там, так, там, так, там. Ну, такова же. Далековато трошки. А ще там, мам, ще там. Ага. І там далі. Антилопа, бачиш, тітенька говорить. Куду мали трагелапс гус імбербіс. Ой, Боже. Антилопа врана газела дама. Години вона працює? Ну так, без 8 хвилин ще 2 години. Ну що то за пам'ятники якісь, чи що то таке? Не знаю. Ой, тут якісь птички. Боже, як тут гарно. Диви, які квіти гарні, Нікітка. Лавочки якісь стильні. І все в такому африканському яркому стилі. Ой, бідний, заморився. Ти ж сидів в овлакі. Ти їв, сидів. А потім ще 3 кілометри йшов. Ой-ой-ой, бідненький, пожаліть би тебе, та не хочеться. Пішли, давай, время. Часу нема, потім будеш десь сидіти. Пішли на птичок дивитись. Це ощущення, що тут десь вовки, де тут показує. Ні, пальці не сунь, бо відкусять, написано, намальовано. А де хто тут? Ну, ось дивися. Ой, диви, який тут. Десь знаманіття всяких пташок. І туди щось побігло. І там щось. Ну, бачиш, у них дирочка там. Ага. А ну, камера, залізай. О, там попугай. Так, ось папушка такий. Сіренький, гарненький. А далі ось такі запрізні птички. Всі відпочивають уже практично. Ух ти, як вони співають. А що це таке? А? Кайфушка? Нікітка освіжився трішки. Танцювалька. То вони купаються, Мися. А бачиш далі зелені такі папушки. Різнокольорові. Ну, мам, бачиш, ті гуси? Кормушки. Мам, бачиш, що та гуска позлі озера. Такі. Мам, бачиш, ті гуси? Чешуть себе. Пірячко своє витирають.
Купаються, так називається. Вони так купаються, себе витирають. А ви хто такі ще? А хто такі? Фіксики, більше секрет. Дід, я знімаю через цю. Не дергай. Ой, Боже, який ти крикливий. Ужас. Ти згорив там. Ой, Боже. Так він пищить. Куди ти йдеш? Дивися по правій стороні. Таке впечатлення, Нікіт, що ти ходиш як ото. Нічого не замічаю. Акуратно, пальці відгризай ще. Чао, амігос. А що таке чао, амігос? Чао, це привіт і пока. Амігос – це по-іспанськи друзі. Друг. Аміго – друг, амігос – друзі. Це кацькі ся. Кочки. Кочки. Тільки крилком, да? Подумаєш, що чухають. Тебе то штовхнеш трошки. Нічого. Не трошки, а немного. Дивись. Що він там? Диви, як він миється гарно. Себе вимиває. А що він голову круто? Вимива голову. Хорошо, мойся. А ні, що лапами почиститись? Ні? Треба і не так? І що, заходимо? І що, можемо? Можу. Дивіться. Я так-то боюсь, но... Чого? А ніхто сюди не заходив, всі бояться. Здивуй, яка птичка. Тут навіть дорожка зробила. Ну так. Ну, якась кумедна пташка. І ось ми прийшли до царства Фламінго. Ух ти, кітка, клас! Диви, прям біля тебе. Супер! Ану, стань біля неї. Клас! Фу! Чуть тебе не обкакала. Ой, вони зараз всі нас пообкакують. І фламінго. Ой, Боже. Боюся бути обкаканий. Нікіта пішов по колу походити. Гарно, як вистрижені сади. Пішли, тут ось сюди можна зайти. Вход Entourage Airbnb. Собаками не можна, бачиш? Скелетики в шкафу в тебе є? Пішли. Ух ти, клас! Зараз будемо фоткатися, підожди. Що там? Так, вона так птичка. Ой, тут дуже жарко. Тут дуже жарко і волого. Диви, які вони гарні. І вони скоро всю воду там вип'ють. Та ні, в них, я думаю, постійно йде подача води. Чего это? Девочка, сатарин.
Ні. Хто це там спить? Ой, мама, ми ще жирафів не зустріли. Фоса. А то ж та фоса там спала. Це тут їх вилуплюють, беруть яєчка і виводять тут, бачиш? Він як інкубатор такий для маленьких пташечок. Боже, як тут гарно, я в шокі, як в джунглях. А хто тут спрятався? Черепашка. Черепаха. Черепашка ніндзя. Сховалася, хай чоп. Як камінець, так? Тільки лапки. На перепілку схоже. Так, їдемо далі. Вау, такі класні. Воно ще якісь пташки. Диви, як вона хвостиком робить. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Фізкультуру починаємо. Я не знаю, що вона робить. Це їжа для них. Ось, дивися, Нікіта. Ось вона. Ще вегається, двигається. Чого вона така медленна? Все-таки так і говориться, вона медленна. Жучки-паучки. Угу. А я бачу когось. А он там, он зверху, дивися. В углу, бачиш, зверху зліва? Саранча. Перед носом. І ти її не бачиш. А ти що, побачила зразу? Так. Диви, яка вона гарна. Вони маскирувались, да? Так. А де вона така заховалася? Ось сядесь. Ракосник. Опять змій. Тваринич. Я сам хотів... Це маленька, бачиш? Держи, я сам не видел туда туску, видишь, так сам шел. Ты сам хотел идти аж к тому. Ой, ось и довезли. Бачишь, где это прилипло? Ой, еще вода с другой стороны. А ось, что это такое, довезли, поприлипало до вікна, до скла. А, это жабки такие. Она, бачишь, внизу маленькие. Угу. Ось, з іншої сторони дивись. Ось, бачиш, ось на стовбурі. Охай. Ось, диви, як класно. Ти губою, я ході повську. А чим їду? Дивись, може, бачки комплексу, що вони на А, зміюка. Та скільки їх тут зміюк? Вони не закінчуються. Угу. А знаєш їх скільки вже в її природі, тих зміюк? Ось, диви. Це бачу. Запала. Боже. Угу. Це Боже. Тайма голову. Один, два, три. Три. Тут ящерка і черепашка. І тут ось черепашка. Ящерка воно зверху. І вон воно ще. І друга, і третя. Так. Ой, ще кузнечка. Там лежить такий на горі. І ось якийсь старокошик. А, то вони маленькі. Так, тут всі оці. І ось там ще таракан. А де змій? Так, входимо в якусь пещеру. Ой, Боже. І що там? Не знаю, фонарик включи, може.
Савичка, але на камеру, на жаль, не видно її. Ось там вона сидить. Боже, вийшла. Джунглі, джунглі якісь. Супер. Тут треба з самого ранку приїжджати і гуляти. Тут як для якихось обезьянок, але я не бачу їх. Орангутанг. Тримайся за ручку. Дивись сюди. Ух ти. Тут прям дійсно африканські джунглі. І водопад. А що там? Птичка. Ага, сидить у мене птичка. Джунглі прям. А там птичка. Де? А, там, да, сидить. Там птички ті, що літали. Бачу, у нас над головами. Хоч на її голові. Гарненько, так? Це вже вихід. А? Чумба, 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 чумба. Інсталяція фламінго. Сидіть. Ніяких сидіть, зараз підемо далі. О, можна я пролізусь? Не можна, там мокро. Ага. Трошки. Так, десь ми з Нікітою заблукали. Ось все, пішли сюди, я не знаю, куди ведуть ці двері, пішли. Бо тут як настоящі лабіринти. Що там? Нічого. Тому що щось не зрозуміло. Бачу птичку. А, це я тобі казала, що там далі ще продовження. Оце воно і є. Це продовження для птичок. Так, ми вийшли. Так, йдемо. Будь здоров. Дякую. Йдемо, йдемо, йдемо. Тут щось були буйвол якийсь намальований. Стек. Ну, то якась, мабуть, кафе. Так, йдемо. Ух ти! Ух ти! Це, ні, це носоріг. Носоріг? Так. Де його ріг? А це хто? А це мавпа. Скелет мавпа. Ух ти! Що це за великий скелет? Це ще велика голова. Я не знаю. Так, якесь кафе. Карен. Виходіть уже побыстрее. Так, а що там? Що там? Тут треба, ти ж бачиш, везде заходить якийсь гарний будинок. Влачик дикобраз. Де? А хто там? І правда? Я не знаю. Я не знаю, зараз побачимо. Дивіться зверху хто. Це, мабуть, якась таверна охотника. Якогось охотника. Мабуть, вони тут Нікіта за дуже великою маціною. Ці іграшечки. Так, йдемо. До водички пішли. Що там? Я не знаю. Хто може бути водички? Думаю, пінгвін. Ну, може.
Так, ми зараз обійдемо. Так, я догадалася, що це пінгвінчики. Якийсь девичовин тут. Це як понімати? Так. Ловушка. Давай, заходь. Це точно пінгвін? Ну так, дивись. А, ну да. Прикол. Кіко має один. Настояща обдираловка. Тут 55 корун, а в магазині 25 корун. Можна купити таку дві. Таку. Так що беріть з собою все. Тому що тут все в два рази дорожче. О, воно пташки. Пішли подивимося. Ми хочемо вже з Нікіти побачити жирафа чи щось таке. А одні пташки і пташки. Де жирафи наші? Там он щось ми з Нікітою надибали, зараз підемо туди. Ось така мапа. Нічого не понятно. Пеликан. Нічого себе. Це ми вже бачили в Одесі, так? Це вже нам не цікаво. Якщо ви не бачили відео про Одесу, то подивіться обов'язково. Обов'язково. Так. Ну вже. Машина цвіта. Логіка життя. Мам, логіка життя. Ми вже з Нікітою дуже швидко рухаємося, щоб спіти. Все обійти. Фу, які тут запахи неприємні. Ти що, хочеш залізти туди? Угу. Ти що, ляля маленька? Що? Ляля маленька. А? А? Ляля маленька? Да. Давай, давай, давай быстрее, Никит, время денег. Ой, маленькая. Кажу, воно ослик, бачиш, дивись? Ах, який ослик! Мам, бачиш, як вони там послали? Ослик, який ослик! Мам, дивися, коли. Тільки що його гладила. Нікіта, бачу. Там далі ще якісь звірятка. Все, Нікіт, ми туди вже не будемо. Якісь чи барани, чи кози, там далі. Там кози. Залишилося 45 хвилин, так що ми з Нікітою в темпі йдемо далі. Будемо швидко будемо передвигатися і все дивитися. Так, тут місце, де можна купити солодощі, вату, покататися на потязі. А туди ми зможемо пройти, Нікіта? Зможемо. Все, отут змерзлину можна було купувати, але ми не купимо. У нас немає часу. Змерзлину ми купимо уже поза зоопарком, тому що ми її так не встигнемо. Їсти змерзлину і ходити. І що? Так. Коротше, там був тупик. І ми...
Йдемо, та просто треба зранку було приїжджати, щоб все встигнути. Гарна яка будівля. Але немає часу гарно знімати, тому що ми вже з Нікітою як лосі біжимо. Нікітка вже в припришку біжить. Ну, дивись, мавпочка. Чи що це таке? Мавпа. Акука-макака, акука-макака. Так, там у нас був тупік. Ми тепер від цього ресторану пішли в праву сторону, тому що там вже ми нічого не бачили. О, це суріката чи хто це таке? Ага, і правда. Так, суріката, це Тімон і Пумба. Ну це Тімон туди. Тімон. Тімон, сурікат. А де Пумба? Пумба. Пумба. Пумба може далі буде. Так, йдемо по джунглях далі. У нас з Нікітою крос по зоопарку. Але нам вихід не потрібен. Нам нужен тільки вхід. Так, що тут? Кафе. Ну це... Так, пішли, пішли, пішли. Ми зараз тут побачимо так, теж скло. Так, намальована гієна. Але я її не бачу. Де вона? Може вона вже... Може вона вже відпочиває? Ні. Пішли. Мама, обрати не вернемося. Да не вернемося. Ми зараз підемо назад. Так, а як ти хочеш? Нікуди не заходити і щось побачити? Охранник. Охранник ходить. Да, беспокоиться. Такі кущики гарні. І ми прийшли до якогось. А це хто такий? Бик? Козел? Горний козел? Не знаю. А він ще стоїть. Дивись, обережно, у нього роги, Нікіта. Нікіт, ти ще спомукує. Такий гарний. Ось ти хто такий гарний? Це ти мучиш? Чи ти мотоцикл? А це мотоцикл? Бонго. Якийсь бонго. Ось. Сова, сова. Це заховалася. Це тих, кого ми бачили. А хто тут? Сідаєш. Зебра, зебра. Зебра, так, пішли. З іншої сторони гляне. Йдемо сюди. Хі-хі. Дивися. Це бегемотик. Один на воді сидить. Бач? Ага. Ку-ку. То дитяча площадка для дітей. Ми туди не йдемо. Так, ой Боже. Так, пиши сюди. Пиши. О, все, він, бач, на вулиці. Гуляє. Ну, закрай, я був. Довго один подолову. Так, йдемо далі, Нікіта. О, мавпа. Так, давай, швидко. Не
нема. Пішли далі. О, вон вони. Що вони там? Відпочивають, бать лежать. Ого, вона велика, велика. Вже пізно, вже скоро зоопарк закривається, вона відпочиває вже. Вон якась маленька ще обідянка вже вечеряє. Хтось ходить. Забор сильно великий. Ось тобі й Пумба. Тімона побачила вже тепер Пумбу. О, ну диви, хто вилазить, Нікіта! Диви, який звіжний! А дивись, подивись вниз. Ось і Пума. Ось тобі. Порося. Дике порося. Дике порося. А Нікіта забрався на лавочку. Все. Диви, які огромні, Нікіта. Що тобі, що це таке? Огромне. А хто то спить? Ух ти, так вони здоровенні. Вони вище, ніж я. З ростом, ти бачиш? Це, я думаю, інсталяція, як живуть африканські люди. Це хто? Це я не знаю, хто це. Білочка. Це якась обіянка. Обіяночка. Ось, бачиш їх скільки тут? Таких обіян. Обезьянок. Ух, які вони спритні. Ось, мабуть, до жирафа. Нікіта, пішли. До жирафа. Так, мабуть, тут. Але їх немає. Їх уже немає. Їх уже немає, мабуть. Ну, жирафів. Тому йдемо на вихід. Ось вони на вулиці, вони не хочуть бути всередині. Верблюди? Верблюди? Ой, мамі чуть бош донесли слух. Так, 18 хвилин. Так. Ой, щось він такий страшний, цей верблюд. Пішли далі. Йдемо до жирафів. Ось такий підйом. Ух ти, клас. Пішли сюди, Нікітка, нагору. Ось вона рядом велика. Диви, яка огромна. Хто? Ну, зебра. Дівчу, жираф. Жираф, ну да, великий. Ну, більше, ніж ти, по-любому. Диви, яких багато тут. І зебри, і жирафи. Всі. Ох, а як тут високо? Так, Нікітка? А там ще й крапива. Так, щоб
Да, і вон, дивись, вон там на платформі, бачиш, диви, жираф прям підійшов. А як туди попасти? А я не знаю. На платформу, так, зараз обійдемо. Такі якісь смішні, здорові птахи. Ось така гарна хатина. О, дивися, яка тваринка. Подержиш, будь ласка. Ніта, Нікіт, нема часу, ти чуєш мене? Але я мала, щоб мені це не стало. Не треба ні цього. Де ти його? Молодець. А, ну Нікіта побачив носорога. Носорога. От таке ми, звісно, ще з Нікіткою не бачили. Носорогів ще не бачили. Жучки. Що там? Ну йди. І тут дуже близько є носороги. Біля цих жучків. Нікітка, так тут диви, як близько носорожки. Диви, як близько тут носорожки. Диви. Там просто коробки з дерева. Там. Зрозуміло. Нічого цікавого, так? Ага. Дивись, зато побачили близько носорогів. Ух, диви, який він огромний. Великий. Така туша. Іде до нас. А тим більше, бачиш, який великий, а ходить швидко. Ну, так. Да. Ну, звісно, в нього ж шаги великі. Так, тут усе. Теж якась кафешка. Ну, потрібно приїжджати зранку, щоб цілий день тут нагулятися, насолодитися. Якась лазалка. Можна? Можна? Дивіться, який гарний ліс. Так, красивий лісок. Йдемо до жирафів. Может, уже и поменьше. Ну, уже даже не 6 хвилин залишилось. Так, все, йдемо. Ми ще не побачили слона. Ось, дивися, що тут є. Земна річка. Щось якась річка. Якісь на деревах канати. Ух ти, дивися. Якісь тваринки. Тварині? Я не знаю, хто це такі. Оце схоже на антилопу. Це є ті остальні? Мабуть, антилопи. Хоча в них роги не такі. Так, диви. Яка тут халабуда зверху. Можна дивитися. Ми знизу підемо. У нас немає часу навіть зайти туди. Наверх. Нікіти, звісно, є час. Так, якісь пташки плавають. Так. Дивися, хто там. Так, а тут якась кафешечка. Бачиш, з бігемотиком. Треба було з самого-самого раннянькі та приїжджати, да? Скільки б ми тут погуляли
Бачиш, і на катамаранах катається, тут плавають. Он і вата тобі солодка продається. Ні. Втридорога ми не будемо купляти, ні. Ми з Нікітою одні йдемо, мабуть, в ту сторону, всі інші йдуть вже на вихід. А Ліонс, це що? Ліонс. Хіповали. Там льви, значить. Нікіт, ні, пішли. Що це за сафарі-бус? Що це за сафарі-бус? Все, нам закінчилось. Все, ми дійшли до кінця біля дитячої площадки. Ось такий бізон. Вже там щось їдять. Сінце. Бо які вони огромні, Нікіт? А це маленькі чи великі? Нормальні. Це... Ми куди підемо? Куди? На вокзал підемо. Може поїдемо? Диви, який стоїть цурікат. Тимон! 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 Тимон, ти куди? Тимон! Ти хто Тимон? Хто з вас Тимон? Ми знайшли місце, де кормили жирафів, але жирафи вже пішли. Ось дивися, і зебри тут знаходяться. Але вже пізно. То вже повинно бути закрито. Так, ми якраз вовремя. Йдемо назад під закриття. Так. Ага. Ну давайте, розповідайте ваші враження за сьогоднішній день. Мені дуже сподобались жирафи, ну вони такі прям прикольні. Але жалко, що ми не підійшли до них, так? Ага. Але один був близько, да, дуже, да. Так? В общем, нам сподобався сьогоднішній день. Якщо вам теж сподобалось, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока! Пока!